саме вони там дають нам змогу бути тут, дивитися на це все, на це все. Я не можу сказати бути щасливими, але бути живими. Велика дяка нашим хлопцям. Я хочу, щоб їм було вночі тепло, найбільше. Щоб їм було тепло в спальниках, чи в окопах, чи на холодній підлозі, де вони сплять. Я хочу, щоб їм було тепло і від наших привітань, і про те, що ми знаємо про них. Пам'ятаємо про них і допомагаємо. Я особисто зроблю максимум, щоб їм допомогти, і роблю максимум, що я можу. Повернутися живими, повернутися, живими. І все, і більш саме нічого. Головне. Взагалі, покров, яка оберігає Україну, Мати Божа, да, Мати Божа, то покровом. Вона... І їх охоронить. І їх охоронить, і вони будуть щасливі, і ми їх побачимо. Здоровими, вцілілими, швидкого і переможного повернення буде. Прийде час, коли все закінчиться, ми отримаємо перемогу, про нас будуть більше говорити. І точно, ну, я не впевнена, що ми будемо першою армією світу, але точно посунемо росіян, які ніколи не були, мабуть, другою. Витримки, терпіння, сили, бо ми всі чекаємо на перемогу. І я думаю, що вони перші, хто цього дуже хочуть, а ми будемо їм допомагати. Я волонтерка, тому часто з ними комунікую. Повернутися якнайшвидше додому, цілими, неушкодженими, щоб над ними завжди оберігав їх ангел-охоронець, щоб завжди вони не знали такої більше біди, і нехай все, що вони пережили, буде для них лише досвідом. Сили, духу, енергії, щоб вони відчували нашу підтримку. І знали, що перемога скоро. З кожним новим наступом, з кожною новою проблемою готові допомагати одразу, збирати гроші на кожний новий байрактар. Коли бажали миру, так само і той день, воно так сприймалося, але ми не розуміли, що це і для чого це. Але тепер я думаю, що всі українці будуть знати, що таке мир і хто такі захисники, і наскільки це насправді важливо.